народження. Вітаємо щастя. Вітаємо тебе. Щастя. Здоров'я. Щоб жінка вкусно варила. Щоб теща любила. О, який віршик у нас виходить. Ми тебе дуже любимо. Щоб ти подарки, щоб в цей день ти ніколи його не забув. І дуже багато подарків. А ми тобі праздник устроїли. Дома Погоду вже устроїли. вкусну їду наготовили. Відео зробили. Скільки вже поцілунків ми давали, подарочки вже подарили. Ми тебе любимо. Да. А ще Сережка, ти знаєш, Юля в тебе така гарна. Дуже гарно. Ти що? Вона тебе так любить. Вона там мальчик серенаду співає для тебе. Отвечай. Ну, зараз не грустно. Це давай. Коротше, Сережка, ти все поняв. Ми бажаємо тобі щастя.